Внаслідок несприятливих метеорологічних умов зафіксовано 25 випадків падіння дерев на території області, які були розкрижовані силами оперативно-рятувальних підрозділів ДСНС краю. Також надзвичайники залучались на демонтаж аварійних конструкцій балкону в місті Шепетівка, який було пошкоджено сильним вітром. Окрім цього, за минулу добу бійці ДСНС двічі надавали допомогу працівникам швидкої, автомобілі яких через несприятливі погодні умови застрягли у багнюці. Загалом до ліквідації негоди було залучено 9 одиниць техніки та 41 рятувальник. Бійці ДСНС продовжують і надалі ліквідовувати наслідки негоди.